Треба мати політичну волю. І ми зараз звернулися, депутати від самооборони Майдану, звернулися і до Генеральної прокуратури, звернулися до МВС про те, щоб відновити це кримінальне провадження про рейдерське захоплення і повернути, відповідно, ці готелі від російського олігарха, який голосував як депутат Госдуми за анексію Криму, у справедливу власність. Крім того, зараз ми спостерігаємо дивну ситуацію навколо нафтопродуктопроводу Самара-Західний, Армавір-Трудова. Це 1400 кілометрів нафтопродуктопроводу, які дотепер ще належать російській компанії «Транснафтопродуктопровід». І незважаючи на те, що держава виграла Верховний суд України в цьому питанні, щоб повернути цей нафтопродуктопровід на українську власність, ні Фондом держмайна, ні Міністерством юстиції, ні іншими органами не вживаються заходи, щоб повернути це до української власності. Треба проявити політичну волю. Нам допоможе в цьому законопроект про ресівери, про тимчасових керуючих, якраз тому що під час застосування санкцій, і ми вже це бачили по ТНК, до речі, такий приклад, може відбуватися незаконна зміна власників, може відбуватися відплив активів, і ми повинні це зупинити таким чином, щоб вести тих ресіверів. Окрім цього, дуже непокоїть ситуація навколо того, що російські олігархи, які фінансують тероризм, не те, що зменшують свій вплив на Україну, а, на жаль, нарощують свою присутність, в тому числі, в державних компаніях. Зараз ми бачимо, що в «Укренерго», державне підприємство, фактично контролюється російським олігархом Григоришиним. І це сталося не колись, а це стається в даний момент за участі міністра енергетики Палова Демчишина. Також ми бачимо дивну ситуацію, що Національну комісію регулювання енергетики та послуг увійшов Тарасюк Валерій Володимирович. Це людина, яка була віце-президентом компанії Бабакова «VS Energy». Це людина, яка безпосередньо брала участь в захопленні, рейдерських захопленнях готелів «Русь», «Славутич», «Метроград», про які я раніше згадував. Також самооборона Майдану звертається до президента України з проханням і вимогою ввести в дію санкційний пакет, який прийнятий був 25 січня на засіданні Ради національної безпеки і оборони щодо 25 російських олігархів, які мають власність в Україні. Є аморальним вимагати в Заходу ввести санкції проти Росії, а самим толерувати і зберігати, і посилювати російський вплив в Україні.